Что касается драки, мне показалось, что после того, как Василий Верастюк оказался в парламенте, на свои физические силы депутаты «Слуги народа» стали больше рассчитывать. Во время этого столкновения одна из депутатских групп кричала «Верастюк», «Верастюк» и призывала его вмешаться. Він же тільки склав присягу. Да. До речі, це ж надо бути таким відомим спортсменом і так себе дискредитувати цими виборами. Да ніякий мандат не коштує того, репутації. Краще чесно програти, ніж нечесно виграти. Тому Вірасюк в моїх очах дуже впав. Считаете, нечесно он выиграл? Безумовно, є два рішення Верховного суду, які скасовували протоколи Центральної виборчої комісії. Ці вибори сфальшовані. І тому заходити і отримувати в нечесний спосіб мандат – це приниження. Краще бути взагалі без мандата, ніж принижуватися, щоб його отримати.